Даб. І в цей момент ми бачимо, як себе веде наша влада. Як генпрокурор, як президент їздять відпочивати десь там далеко подалі від нас. Ось, ми бачимо, як боїться наш президент за своє життя, як він оточує нас охороною з поліції, застосовує до нас репресії. І я хочу нагадати всім, не тільки побратимам, які зараз тут стоять, а й всім глядачам, що ті, хто лишилися живими після війни, не мають права покинути справу з визволення України. Не мають права розійтися по домівках, як це вже під час історії ми неодноразово бачимо, і залишити все на призволяще. Залишити на розтерзання, в нашому випадку, олігархів, російської мафії, чиновників, президента, щоб знущалися над нашим народом, за який ми готові були віддати своє життя. За який віддали життя наші побратими. Тому пам'ять про ті події, які були на фронті, ті побратими, які дивляться на нас з небес, вони нас зобов'язують, вони кличуть до того вчинку героїчного, на який ми постійно повинні бути готові, і ми зобов'язані створити ту державу, в якій буде не соромно жити. Слава нації! Слава! Розійдись!